Президент школи бойових мистецтв імені Віктора Синібрюхова та клубу «Ронін» Аза Шульга розповідає, для її вихованців такі виступи – це маленькі яскраві свята. Демонструючи свої вміння на сцені, діти стають впевненішими у собі, відчувають, що справа, якою займаються, цікава і потрібна суспільству. Ребенок психологически закаливается. Во-вторых, ребенку и родителям также очень приятно, что помимо соревнований ребенок еще выступает, какую-то активную жизнь проводит еще на сцене. Дети, во-первых, общаются между собой, не только в нашем кружочке, но и с другими детками. Вихованцям клубу «Ронін» виступати на великій сцені доводиться не вперше. За півтора роки існування юні каратисти і дзюдоїсти здобули визнання та чимало перемог. По-іншому і бути не може, адже засновники клубу – діти відомого майстра, неодноразового чемпіона України та Європи з карате-до, володаря третього дану чорного пояса Віктора Синібрюхова. За 5 хвилин діти показали 10 номерів. Для нас это не впервой. Мы уже ездили во Львов, где с детками выступали и заняли 3-е место призовое по шоу-программам. Что хочу сказать, дети проявляют свой талант не только у нас на соревнованиях, но уже показывают школа боевых искусств имени Виктора Синебрюхова, также демонстрируют свой талант на сцене. Их есть им что показать силу, мощь удара, перебивание ударов, броски, бросковая техника. Крім представників шкіл бойового мистецтва, на сцену Палацу культури «Дружба народів» виходили колективи зі спортивного танцю. Між виступами учасників публіку розважали піснею. Всього у фестивалі «Сила та краса» взяли участь 5 обласних федерацій, серед яких 10 спортивних клубів. Вже рік існує спортивна асоціація, яка є об'єднанням неолімпійських федерацій в області. І самі федерації давно пропонували, так би мовити, в показових виступах об'єднати і красу, і силу, що ми сьогодні і зробили. Фестиваль триває вже 2 тижні, проводять змагання з кікбоксингу, карате та еквондо, карате різних видів, фітнесу, спортивних танців. Захід перший в Черкасах, але не останній, сподіваються учасники, їхні родини та організатори. Ірина Гришко, Владислав Тягун, Віка, новини.